пакет телефонних розмов, декілька зу. Я хотів би подякувати пані канцлеру за рішення, які ми обговорили сьогодні. І розумію сутність проблем, з якими зіткнулися в Україні. Я не можу не відзначити. Ми zusammengehalten werden kann und der Präsident Poroschenko hat vom ersten Tag seine Amtsführung an und всі наші дії є чітко скоординовані. Зараз Україна і Європейський Союз діють скоординовано. Passing this